Наступного вівторка у парламенті буде гаряче. Депутати будуть ухвалювати кошторис, за яким ми з вами житимемо увесь наступний рік. І не менш гаряче буде в регіонах, коли місцеві депутати вже візьмуться за свої бюджети. І невідомо, чи зможуть новосформовані обл- та міськради порозумітися в складних фінансових питаннях. Бо новообрані депутати, яким ми з вами довірили керувати в наших містах, поки що не визначилися, на жаль, з ким їм дружити у сесійній залі. І є навіть такі міста, в яких досі не сформувалися ради. Партія влади, маю на увазі «Слуга народу», зараз намагається отримати керівні посади в облрадах. І ми розуміємо, що для них це хоч якась розрада, зважаючи на невтішний результат на місцевих виборах. Але вдається їм це не всюди. Десь із боєм, десь шукаючи підтримки серед друзів чи ворогів. Ну і через це в містах почали з'являтися досить таки дивні партійні союзи. Чого від них очікувати, Марія Писаренко розкаже. Із коаліційної бійки почалася робота новообраної Одеської обласної ради. Розбори влаштували неформальні союзники – ОПО-платформа «За життя», партія «Шарія» та «За майбутнє». Вони блокували трибуну. Допомагати їм прийшли однопартійці з міської та Верховної Ради. Бо тервиборчком не зареєстрував ще всіх депутатів. Бракує саме 9 – від ОПЗЖ та «За майбутнє». Без них три партії не зможуть утворити більшість. Депутатам від Європейської солідарності довелося голосувати спільно зі слугами, аби облраду не очолив партієць проросійської ОПЗЖ. Врешті обрали слугу Олександра Діденка. Такий самісінький сценарій ОПЗЖ готувала і в міській раді Одеси. Депутат Петро Обухов розповідає, більшість там у проросійських сил. Тієї ж ОПЗЖ, партії Шарія та політсили мера Геннадія Труханова довіряє ділам. «Слуга народу отримала три комісії. Ну і ОПЗЖ також отримало три комісії, тому що насправді вони там блокували початок сесії. Неспокійно і в Запорізькій облраді. Перше засідання там затяглося до ночі. Про коаліцію домовилися представники «Слуги народу», «Опоблоку» і «Батьківщини». На посаду голови ради пропонували чільника облдержадміністрації Віталія Боговіна. Провладні депутати замість галочки чи хрестика у клітинці в бюлетені ставили свої номери – від 1 до 43. Так хотіли відстежити, хто ж з їхніх союзників порушить обіцянки. Та домовленості зірвалися. Боговіна не обрали. Засідання відклали. Пусть ця сторона смотрить. На следующий раз будемо голосувати, щоб ви головою думали. Ще не все. 14-те голосування. Створити коаліцію у Верховній Раді від народних депутатів вимагає Конституція. Якщо її таки не сформують, президент навіть має право розпустити парламент. Та от в місцевих радах усе геть інакше. Ані Конституція, ані закон про місцеве самоврядування коаліції тут не вимагає, але на ділі їх таки утворюють у вигляді неформальних об'єднань під кожне окреме голосування. У міській раді Києва перші засідання минули мирно, але напружено. Бо хто з ким і проти кого дружитиме, і досі не зрозуміло. Мер Віталій Кличко об'єднуватися з Європейською солідарністю не поспішає. Ще на етапі передвиборної кампанії демонстрував, йому не по дорозі з колишніми союзниками. Але без підтримки Євросолідарності доведеться шукати голоси у «Слуг народу» та ОПЗЖ. З першими у Кличка складні відносини. Оглядачі говорять, що мер під впливом голови президентського офісу. А от об'єднання з ОПО-платформою вдарить по патріотичній репутації партії міського голови. Удар. Потрібно тягнути ковдру, сваритись чи ставити ультиматуми. Буде голосування, скоріше за все, з того, як озвучить свою позицію мер, він намагатиметься тримати якусь таку цю ситуацію максимально розмити. Не буде чіткої більшості, буде отаке спроби балансування Кличка. Усі без винятку загальнонаціональні парламентські партії програли, усі разом. Вони програли місцевим елітам. Місцеві еліти вплинули і на розподіл сил у Харківській міській раді. Тут більшість має блок Кернеса «Успішний Харків». Переобраний міський голова Геннадій Кернес подавав кандидатури на міські посади нібито онлайн із ліжка клініки «Шаріте». Зокрема, призначити секретарем міськради хотів свого соратника Ігоря Терехова. За це голосували спільно партійці його блоку «Успішний Харків», «Європейська солідарність», «Слуга народу» та партія «Шарія». Водночас в опозиції несподівано опинилася партія Світличної, яка раніше була радше в союзі з Кернесом. Рання виконкому сьогодні не може бути винесено, тому що Харківська
Харківський міський голова не набув своїх повноважень на цей час. Більшість формується навколо мера. І чим далі місто від центру, тим буде от сильніша така тенденція, що мер визначатиме те, хто буде в більшості. У Чернівцях міська рада і досі не може зібратися. Третина депутатів ще не написали заяви про отримання мандатів. Новообраний міський голова Чернівців Роман Клічук, від його власної партії «Єдина альтернатива», говорить про штучні перепони і думає про коаліцію. У міськраді утворити політичний союз єсівці планують саме з його політсилою. Таких партій є в Чернівцях, і ми передбачаємо, що нас буде достатньо для того, щоб сформувати таку умовну більшість біля міського голови. Мер Черкас Анатолій Бондаренко оголошував опір карантинним вказівками з Києва у травні. Тепер свою політику змінив. Пане президенте, хотів би вибачитися офіційно. До виконкому увійшли «За майбутнє», «Слуги», «Європейська солідарність» і місцева партія «Черкащани». З усіма ними Бондаренко і хоче утворити неформальну коаліцію. А от у Львівській міській раді у мера коаліційну ініціативу забрали. Одразу після другого туру виборів ЄС та «Свобода» самі скликали сесію. Ще до присяги Садового. Вони мали на це право по закону. Інша справа, що вони демонстрували таким чином меру, що більшість йому не належить. У Тернопільській обласній раді союз утворився не за ідею, а проти політичного опонента. Об'єдналися «Свобода», «За майбутнє», «Довіра» та «Слуга народу». Найчисленніша фракція ЄС вимушено опинилася в опозиції. Свободівець Михайло Головко і очолив раду. Його конкурент за цю посаду називає коаліцію проросійською. Вона не природня коаліція. Ситуація складається, що саме ці політичні сили взяли на себе від абсолютну відповідальність за господарську складову, ідеологічну складову розвитку Тернопільської області. Найбільші партії з представництвами у місцевих радах свою політику визначають по-різному. У «Голосі» запевняють, не підуть у коаліцію з представниками проросійських сил. Ті вказівки, які ми даємо нашим депутатам, аби вони при голосуванні будь-якому уважно дивилися кожне конкретне питання. Наскільки це питання відповідає інтересам громади. «Слуги народу» планували мати свого голову у кожній обласній раді. Але не вийшло. У партії, кажуть, домовлятися про союзи готові з усіма політсилами, незалежно від ідеології. Єдина червона лінія – союз із корупціонерами. Місцеві партії, вони не є ідеологічними. Вони більше господарські. І утворювалися навколо певних лідерів, які відомі в регіоні. І, відповідно, ці альянси визначаються історію цих лідерів. Бо партії у регіонах в Україні розвинені слабко. І з виборцями працюють хіба що за кілька місяців до виборів. Люди знають окремих місцевих політиків. Експерти рахують, близько 90% депутатів місцевих рад фактично безпартійні. До партії вступали лише на вимогу Виборчого кодексу, аби потрапити до місцевих рад. Далі їхні погляди визначають часто непартійні інтереси. Абсолютно на всі групи і фракції, представлені у міських, обласних, районних радах, мають абсолютний безпосередній вплив місцеві еліти. І відтак поведінка тієї чи іншої фракції не завжди співпадатиме із поведінкою парламентської фракції тієї ж партії. Першим серйозним тестом для місцевих рад стане голосування за бюджети. Це зазвичай потребує торгів між партійцями, бо зачіпає інтереси місцевого бізнесу і груп впливу. Марія Писаренко, Богдан Танасійчук, Олександр Химич. Підсумки тижня.